Contento. Ui, rodinok. Мені здавалося, так мало цих ві, що я швидко впораюся, а ні, бачиш, там і тут. Ось такого треба. Як мені, щоб було зручно. Щось я ніяк не зробила. О, так прекрасно. Щоб підсвічувала і щоб я все бачила. Вони так розкидані, ці галочки. Ві. Значить, так, потрошечку. Сьогодні спробувала нову функцію. Вона не нова, просто що я її ще не пробувала. Нарізати кліпи із чужих відео, так скажемо. Тобто зайшла на відеоролик там на Ютубі, і мені пропонує, значить, там під відео є кнопка «Створити кліп». Обираєш його, і він тобі дозволяє на 60 секунд зробити відео. От, обираєш там, значить, який-небудь, але підряд. 60 секунд обираєш. Ну, я там подумала, обрала. Думаю, я ж не знаю, чи можна буде редагувати, як воно зберігається. Про всяк випадок щось хороше обрала. Зі стендапу обирала. От. І зберігаю. Я була впевнена, що воно збережеться як-небудь у мене на каналі. Замість цього воно дає посилання, і ти можеш його саме вже цим посиланням поділитися. Або у себе на Фейсбуці, або там у різних месенджерах, я вже не пам'ятаю, яких точно, ну, там перелік месенджерів. Тобто ти не можеш взяти шматок відео. А я чогось думала, а, ой, там плівка. Мені не видно, де плівка. А, ось. Хотіла на дві поставити. Яй. Ну, так, наче більше немає відкритих. А як і є, то я їх не бачу. Добре, не витрачатимемо на це час. Візьмемо наступне. Що там? X. Чи ні? Чи 6? Чи S? Що взяти? Аліска походила, вже молодчинка. Лишила трошечки своєї старанності. Так, значить, що взяти? 6. 6, як не дивно, це 6. Уявіть собі. Та ж треба, бо тут була така тема, що 8 це насправді пакетик 29, а 1 насправді пакетик 30. Ось така заморочка. От. І дев'ятий номер то третій, а тут шостий номер. Шостий номер, реально. Тобто, ось такі бувають несподіванки. Так, добре, шукаємо шостий номер. Четвертий на місце. Шостий ось такий, оливковий. Так.